Друзі, в ці дні ми разом з вами є свідками подій, які неминуче приведуть до гуманітарної та суспільної кризи. Адже відбувається замах на основі державності. Відбуваються події, які не повинні нікого з нами з вас залишити пасивним спостерігачам біля екранів телевізорів. Іде зрада національних інтересів, іде зрада національної ідеї. Здійснено зухвалий замах на знищення української мови, української пам'яті, українських традицій. Ця рада, яка сьогодні, ті зрадники, які сьогодні засіли на печерських пагорбах, які раз показують, що вони не є за своєю суттю українською радою. Вони діють тими методами, якими діяла імперська Росія, якими діяли радянські окупаційні режими. Їхні методи роботи – це розколене і зливане суспільство. Сьогодні, замість того, щоб об'єднатися і спільно працювати на розвиток держави, спільно вирішити ті економічні проблеми, які сьогодні ставить перед нами економічна криза, вони, прикриваючи свої недолугі, зірвані соціально-економічні реформи, перекладають весь тягар на гуманітарну галузь, чим ще більше посилюють розкол всередині держави. Сьогодні національні патріотичні сили по всій державі здійснюють акції протесту і звертаються з вимогою і до Голови Верховної Ради, і до Президента не підписувати злочинний язичний закон. Сьогодні аналогічне звернення в п'ятницю на сесії міської ради прийняла Тернопільська міська рада. Тернопіль завжди був центром суспільного національного політичного відродження. Я звертаюся сьогодні до всіх свідомих тернополян, до всіх українців. Я впевнений, що ніхто не залишиться байдужим, що ми всі підключимося до цих акцій протесту, які тривають по всій державі, тривають